В експозиції представлено 60 фоторобіт, здебільшого на них зображені 9 героїв, яких фотографували упродовж курсу лікування. Різні локації, різні ситуації. Під кожною світлиною написано, що саме на ній відбувається. Фотограф Олександр Гляділов супроводжував цих пацієнтів упродовж півроку. Не дивлячись на те, що я багато років цим займаюся, я нескінченно вдячний сміливості, відкритості та гідності людей, які дозволяють сфотографувати себе, щоб це побачили інші. Поставте себе на їх місце, і ви зрозумієте, що це не просто слова. Не кожен з нас, навіть стоячих тут, готовий на таке. Фотопроєкт «Долаючи темряву» організувала міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». Основна мета – привернути увагу громадськості до проблем людей з діагнозом гепатит С. Нашій організації є два загальних принципи. Перший – це надання медичної допомоги населенню. Другий – це підняття на публіку проблем, свідками яких ми стаємо. Ми проводимо багато проєктів, які пов'язані з лікуванням гепатиту С, туберкульозу, малярії. Ми застосовуємо стратегії комунікації та адвокації для цього. Ми співпрацюємо з медіа, і наш принцип – привернення уваги до проблем населення серед громадськості. Виставку приурочили до Дня боротьби з гепатитом С. Відомо, що в Україні з цим діагнозом живе близько 5% населення. На Миколаївщині з цією хворобою борються спільними зусиллями. Коли поступила пропозиція пролікувати 1000 пацієнтів у Миколаївській області, це цільова група населення, яка є найбільшим таким фактором розповсюдження гепатиту С. Ми з радістю відгукнулись, наші лікарі пройшли ряд тренінгів, навчання. Фотопроєкт «Долаючи темряву» миколаївці та гості міста зможуть побачити до 22 липня. Безкоштовно. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.